Через пандемію коронавірусу скасовані кваліфікаційні змагання на Олімпійські ігри, в яких мали взяти участь одеські спортсмени. Саму Олімпіаду 2020 в Токіо поки що не перенесли, але ліцензії на неї наразі здобули лише 57% учасників. Призупинено відбіркові змагання з боксу у Лондоні, де Цотнер Огава вже встиг виграти один бій, перенесено континентальний та світовий відбори з боротьби, в якому планувалася участь борця вільного стилю Василя Михайлова та класика Владлена Козлюка. Епідемія кардинально змінила міжнародний календар у змаганнях з карате, де на олімпійську ліцензію претендує чемпіонка європейських ігор з Чорноморська Аніта Серьогіна. Були скасовані етапи прем'єр-ліги в Рабаті та Мадриді, Євро в Баку. У фехтуванні, де на олімпійські путівки претендують відразу три одеських спортсмени – Андрій Ягідка та срібні призери Ріо-2016 Аліна Комащук і Олена Кровацька – скасовані заключні турніри відбору – етапи Кубку світу в Будапешті та Сент-Нікласі. Незаплановану відпустку в найближчі півтора місяці отримала й 19-річна одеська тенісистка Даяна Стремська, яка також претендує на олімпійську ліцензію. Всесвітня тенісна асоціація скасувала всі турніри до початку травня. Як повідомили у Міжнародному олімпійському комітеті, система олімпійського відбору буде змінена. Інформацію про це обіцяють оприлюднити на початку квітня. Нагадаємо, що олімпійські ліцензії вже здобули одеська каратистка Анжеліка Терлюга, майстер стендової стрільби Ірина Маловічка та важкоатлетка Анастасія Лисенко. Веслувальниця Анастасія Тодурова здобула путівку для збірної України у байдарці четвірці, але їй потрібно отримати місце у команді. Ще одна одеська каратистка Ірина Зарецька здобула ліцензію для Азербайджану.